нам треба деескалація конфлікту. З кожним днем, з кожним загиблим, з кожним пораненим можливість мирного врегулювання стає меншою, меншою, меншою. Це, що називається врознос. Да? Тобто ситуація виходить з-під контролю політиків. Лавров сьогодні зробив надзвичайно важливу заяву. Надзвичайно важливу заяву. Вперше вони озвучили, що вони вимагають, щоб ми взяли на утримання терористів. Оце дуже цікава річ, щоб було зрозуміло. Що це значить? Це значить дві речі. Перше, вони не змогли на цих територіях, не дивлячись на якісь там фінансові вливання, налагодити якусь хоча б подобу соціально-економічного життя. Тобто люди, яких вони туди делегували, і люди, яких вони підняли, цього зробити не могли. І зараз Росія розуміє, що якщо мирне врегулювання, то треба займатися соціально-економічними проблемами. Так? Угу. Тобто вони готові теоретично йти на мирне врегулювання, але переклавши на наш, вибачте мене, мінімальний бюджет, оце все, що там вони натворили. Це не виплати соціальні, це, вибачте мене, зруйнована інфраструктура, це вже сотні і мільярди доларів і таке інше. Путін розуміє тільки силу. Якщо ми будемо далі рухатись по зміцненню нашої оборонно-здатності, нашої армії, тоді мирний план буде мати перспективу.